Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні середа, 10 серпня. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Малі броньовані катери в дії. Українські моряки випробовують їх на міцність та витривалість у відкритому морі. Перші в Україні. Миколаївське регіональне відділення фонду держмайна лідирує за усіма показниками. Нічний вибух у багатоповерхівці. Власник квартири отримав важкі опіки. Сусід, який рятував чоловіка з отруєнням. Новини з спорту. Визначені імена переможців чемпіонату України з вітрильного спорту. Отже, у Києві набирає оберців підготовка до параду, присвяченого Дню Незалежності України. В мережі інтернет з'явилося чергове відео з репетицій військових. В невеликому ролику, який виклало військове телебачення України, видно, як бійців та військову техніку готують до ювілею незалежності нашої держави. До речі, днями міністр оборони України Степан Полторак провів огляд техніки, що братиме участь в урочистостях. Заплановано, що у параді на головній вулиці столиці братиме участь близько 200 одиниць техніки та 3,5 тисячі бійців різних родів військ. Проте, як і під час військового параду 2014-го, вирішили обійтись без авіації. І навіть без неї, за словами експертів, цьогорічний прохід техніки та марш військових стануть наймасовішими за останні 15 років. Як повідомляється, програма заходів до Дня Незалежності вже майже затверджена, окрім питання святкового салюту. Воно ще й досі залишається відкритим. На 12 серпня на території авіазаводу «Антонов» запланована перша масштабна репетиція всієї програми параду. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в Одесі тривають ходові випробування броньованих артилерійських катерів проекту «Гюрза-М», побудованих Київським суднобудівельним заводом «Ленінська кузня» для Військово-морських сил України. Про хід випробування розкажуть наші колеги з телекомпанії «Бриз». Приготувавшись до бою та походу, два малих броньованих артилерійських катера «Акерман» і «Бердянськ» виходять в море. Сьогодні їх екіпажі разом з суднобудівельниками перевіряють роботу вузлів і механізмів, зокрема параметри головних двигунів, а також справність системи управління артилерійським вогнем, інші бойові можливості. Державні ходові випробування цих двох бойових катерів, що стали першими ластівками, створеними для потреб українського військового флоту, вже мали завершитись. Однак через затримку поставок відповідного закордонного обладнання, завод «Ленінська кузня» не повністю задовольнив вимоги Військово-морських сил України. В управлінні кораблебудування командування військового флоту переконані, новітні катери мають повністю відповідати вимогам замовлення. Лише тоді від їх використання буде максимум ефективності. Новітня зброя, новітні технології, які застосовані на катері, вони дозволяють більше розширити можливості та допомогти в боротьбі з противником. З відстані більше 6 кілометрів цей катер на радіолокаторах виглядає як шлюпка. Тобто при виключенні засобів радіозв'язку, а вони використовуються з необхідністю, от, в режимі радіомовчання знайти його в морі практично неможливо. Екіпажі, що тестують можливості цих катерів, приємно вражені своїми майбутніми бойовими одиницями. Відносно невеликі за розміром, «Акерман» і «Бердянськ» показали добру мирохідність. Швидкість ходу – 25 морських вузлів. Доведене до ладу озброєння здатне знищувати цілі на кшталт зводного опорного пункту, лишаючись при цьому непоміченими. Усі недоліки, виявлені в ході тривалих випробувань в морі, враховують при будівництві наступних катерів цього проекту. В часі касаємо корпусних зауважень, тобто вони вже внесені зміни в робочу документацію, і катера будуються вже з виключенням помилок, що було допущено на перше. Процес комплектування військового флоту новими сучасними надводними бойовими одиницями сьогодні досить дороге задоволення для нашої країни. Однак для належної охорони морських рубежів та безпеки морського та річкового судноплавства – це необхідність. В подальшому планують спустити на воду ще 18 таких катерів, які патрулюватимуть акваторії Чорного та Азовського морів, а також гирло Дунаю. Як змінити державу на краще? Новий цікавий проект «Ефективне самоврядування. Як стати лідером місцевих змін» запропонували учасникам бойових дій Школа державного управління та Асоціація інвалідів АТО.
Основною причиною запропонувати учасникам бойових дій спробувати стати чиновником стали висловлювання самих атошників. Повертаючись з передової, вони чекають на позитивні зміни в державі. Проте краще не чекати, а робити самим. Це потрібно для учасника АТО, тому що дуже часто люди, повертаючись із війни, хочуть зробити свій внесок в позитивні зрушення в країні або в своїй місцевій громаді. І дуже часто не розуміють, як це можна зробити. Не мають інструментів, не мають механізмів. Ми знайшли найбільш сьогодні, як на мене, ефективний експрес-курси для розуміння системи державного управління. Це школа державного управління. Навчити азам державного управління і покликаний цей проект. Курс передбачає 3 модулі, кожен по 3 дні. Причому це не тільки теоретичні заняття. Інтервал між модулями – 3 тижні. Саме цей період 3 тижні між заняттями, які будуть проходити по 8-10 годин в день, то тобто дуже насичений буде. Так. Саме в ці 3 тижні всі учасники процесу будуть повинні виконувати дуже складні і великі домашні завдання. Крім того, курс передбачає написання грантів. Запрошують організатори і учасників бойових дій, які мешкають в районах області. Для них проживання та харчування буде безкоштовним. Головне – дійти до кінця програми та отримати результат. Всі бажаючі повинні заповнити анкету та пройти скайп-бесіду. А зв'язатись з організаторами можна за телефоном 098-605-1881. Заняття розпочнуться 9 вересня. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом уряд працює над реформою системи оцінки праці та пенсійної системи, що дозволить забезпечити достойну заробітну плату для українських громадян та збільшення пенсій в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Я вважаю, що робота і оплата праці українських громадян є недооцінена. Тому наше завдання сьогодні – реформувати систему оплати праці таким чином, щоб кожен український громадянин отримував достойну заробітну плату. Це перше. По-друге, щоб вона була білою. І по-третє, щоб людина, яка сьогодні працює, і отримала і нормальну заробітну плату з одного боку, і з іншого боку, в тому числі і на майбутній захист пенсійної системи. Голова уряду також підкреслив, що потребує змін пенсійна система України. У зв'язку з цим на порядку денному стоїть питання забезпечення сучасних пенсій. Нам потрібно в межах і в рамках можливості нашої економіки, пенсійного фонду, прийняти всі необхідні рішення для того, щоб пенсія в Україні зростала. У нас є думки з цього приводу, ми над цим питанням працюємо, ми зараз зважуємо всі можливості економіки, що ми можемо запропонувати українським громадянам і обов'язково це запропонуємо. За словами прем'єр-міністра, уряд презентує такі непопулістичні, але дуже конкретні кроки у найкоротші терміни, що будуть відповідати можливостям бюджету та економічній ситуації в Україні. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївське регіональне відділення Фонду державного майна України – лідер по наповненню бюджету. Такі підсумки роботи за перше півріччя. Про роботу служби – далі у сюжеті. У лютому 2016-го керівництво Миколаївського регіонального відділення Фонду держмайна змінилося. Його очолив Олексій Сальніков. За плечима у молодого керівника чималий досвід на управлінських посадах. Тому головне – це зберегти колектив. Я всіх санітував на результат. То есть результат, в первую очередь, это поступление в бюджет. Я хочу, чтобы, наконец, цифра победила слово. То есть мы собрались и не начали делать никакие перетрубации внутри коллектива, не стали ничего делать, мы просто начали работать. Всі люди орієнтовані на результат. Як результат – лідируючі позиції серед інших регіональних відділень. Якщо в минулому році надходження від оренди та приватизації становили майже 11 мільйонів гривень, то вже у 2016-му ця цифра – понад 18 мільйонів. Это говорит о том, что область имеет перспективы развития, то, что область имеет объекты, которые необходимо развивать. На сегодняшний день мы говорим о том, что мы проводим политику пересмотра договоров. И действительно мы видим, откуда можно платить, действительно мы видим резервы. И мы занимаемся постоянно поиском новых объектов, которые могут быть потенциально интересны инвесторам нашей Николаевской области.
Серед досягнень регіонального відділення Фонду держмайна України – продаж Чорноморського суднобудівного заводу, запровадження електронних аукціонів, найнижча дебіторська заборгованість з орендної плати. Втім, є і проблемні питання. На державному підприємстві Володимирське, що у Казанківському районі, гучний скандал навколо зміни керівника. Когда мы начали анализировать деятельность этого предприятия, то увидели следующее, что пришел новый руководитель на предприятие, это было 10 лет назад. За 10 лет, я могу показать вам в цифрах, произошло уменьшение коллектива на 70%. С 20, на сегодняшний день, по данным, которым владеет фонд, 28 сотрудников осталось на предприятии, было 89. Колектив начебто проти приватизації. Ця процедура тягнеться з 2006 року. Самих співробітників фонду на територію підприємства просто не пускають. Директор ДП Владимирського має своїх заместителів. Це начальник винодільського цеха, це його батько, і має свою мать технолога на даному підприємстві. Тобто ми говоримо про те, що сімейний клан фактично захватив дане підприємство і використовує його у своїх цілях. Вже наступного тижня фонд Держмайна України спробує знову знайти спільну мову з селянами. Адже позитивні приклади приватизації на Миколаївщині є. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Сьогодні вночі в одній з квартир у багатоповерхівці по вулиці Космонавтів пролунав вибух. Надзвичайна подія сталася на 8-му поверсі і наполохала сусідів. Вибивши двері до помешкання, люди знайшли господаря у селі, який в безсвідомому стані лежав поруч з газовою плитою. Газова плита виявилася відключеною від магістральної мережі. Сусіди викликали пожежних, швидку і поліцію. Медики у хазяїна квартири виявили 99% опіків поверхні тіла. Крім того, допомога знадобилась чоловікові, який кинувся на допомогу сусіду. Він отруївся димом і йому також знадобилась швидка. До прибуття оперативно-рятувальних підрозділів сусіди самотужки ліквідували невеличкі осередки займання. Рятувальники не допустили виникнення подальших загорянь. Значних руйнувань в будинку не сталося, лише в квартирі, де й стався вибух. Вибиті вікна та пошкоджені меблі і двері. Наразі причини даної події з'ясовують фахівці відповідних служб. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж в день невідомий заявив до поліції про нібито замінування 14-поверхового житлового будинку в центрі Миколаєва за адресою Садова, 9. Близько 13 години на спецлінію 102 зателефонував анонім, який заявив, що за 15 хвилин у вказаному будинку на Садові вибухне киснева бомба. До багатоповерхівки оперативно виїхали усі служби екстреного виклику. Поліція і рятувальники почали повну евакуацію мешканців з будинку. Крім цього, патрульна поліція перекрила всі підходи до багатоповерхівки. Повністю весь квартал обмежений вулицями Садовою, Інженерною, Центральним проспектом і Севастопольською. На місце пригоди прибули вибухотехніки і кінологи з собаками. Провели детальний огляд висотки, але вибуховий пристрій так і не знайшли. В даний час правоохоронці розглядають питання про відкриття за фактом події кримінального провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І про справжній рай для наркоманів. Під Новим Бугом прямо у полі невідомі вирощували коноплю. Скільки кущів вилучено та що буде з горе-ділками – у сюжеті наших кореспондентів. Про те, що хтось вирощує коноплю посеред соняшникового поля, до правоохоронних органів повідомили місцеві жителі. Люди розповіли – кущі рослини заввишки 2 метри. На місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу з метою документування вказаного факту. На даний час триває процес виривання наркомісних рослин та направлення їх в подальшому на проведення експертизи. За вказаним фактом буде порушено кримінальну справу за ознаками статті 310 Кримінального кодексу України. Та в подальшому будуть проводити слідчі дії з метою встановлення осіб, які незаконно вирощували наркомісні речовини. Майже добу правоохоронці разом з активістами зрубували кущі коноплі на соняшниковій плантації. Усього силовики нарахували 1900 одиниць. На чорному ринку один такий кущ коштує до 500 гривень. Тому, якби не вчасна реакція свідомих громадян, ділкам вдалося б заробити майже мільйон гривень. Сьогодні ж усю вилучену коноплю спалили. Наталя Приходько, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини.
Реформування бібліотек стрімко набирає обертів. У дідлахів з'явилась можливість зовсім по-новому проводити вільний час у читальнях. Які новації чекали цього літа на маленьких читачів у сюжеті наших кореспондентів? Щодня бібліотеку відвідує близько 100 дітей. Для них є величезна підбірка літератури, а ще працює комп'ютерний зал для користування інтернетом. Зараз ми прийшли до того, що діти все більше і більше зацікавлюються, рекомендують своїм друзям, рекомендують також своїм батькам, що дуже гарне обслуговування і дуже гарний фонд. І якщо дитина приходить до нас, це не просто обслуговування, що ми видали книжку, вона пішла, прочитала, здала і взяла нову. Ми завжди поспілкуємося. Протягом бесіди з читачем ми з'ясуємо, що тобі сподобалося, про що ця книжка, як ти вважаєш, можеш ти її порекомендувати своїм друзям, своїм співтоваришам. Маленьким читачам до вподоби такий формат відносин з бібліотекарями. Ну, я сюди частенько хожу, тому що дуже люблю читати. Беру книги, а зараз прийшла взяти книжку, дуже цікаву, наприклад, «Приключення». Я прихожу очень часто в библиотеку, беру разные книги, допустим, «Тысяча и одна ночь», «Поляна», вот, «Пригоды Тома Сойера», вот такие книги. Вони дуже цікаві, і я з задоволенням їх читаю. Навіть для тих, хто ще не вміє читати, завжди знайдеться заняття до душі. Я прихожу в бібліотеку і смотрю книжки цікаві. Іграю всякі ігри стольні і вдома смотрю теж книжки. Ну, дуже можна багато заходів перелічити, до яких можна прийти в бібліотеку. Звичайно, ми в першу чергу використовуємо книгу, інтернет-ресурси, інші електронні ресурси. І, звичайно, як з такими дитячими бібліотеками, для дітей бібліотека, дуже багато ігрових елементів наших заходів, театралізованих. Ми маємо сучасну техніку, тобто ми можемо і відео показувати, і інші матеріали. Так що, я думаю, що всім, хто прийде до нас, буде цікаво їм бібліотеку. І батькам, і дітям, і іншим людям. Окрім цікавої та змістовної літератури, на дітей в бібліотеці чекають майстер-класи. У відділі масової роботи та естетичного виховання читачів книгарні навчають основам хендмейду. Звичайно, що працюємо з папером, це і пап'є-маше, і орігамі, і намагаємося таку складну техніку освоїти як квілінг. Ну, діткам у нас подобається, збираються з великим задоволенням, беруть літературу, вдома працюють, виготовляють подарунки для своїх рідних, ну, на різні свята і просто як невеличкі презентики. Я займаюся бісерами, плітучи сердечко. Я хожу тут часто, кожну середу, в час дня. Ми тут плітемо всякі животних, фігурки всякі. І ми тут дуже любимо плісти животних. Подібні заходи впроваджують з метою забрати дітей з вулиць, де влітку вони перебувають практично без нагляду. Адже жива, здорова, начитана дитина – це запорука процвітання країни. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві реставрують один з історичних об'єктів – турецький фонтан у Яхлубі. Як раніше виглядав фонтан та на якій стадії відновлювальні роботи? Дивимось. На сьогодні фонтан огороджено будівельним парканом. А ще кілька тижнів тому тут водили екскурсії. Турецький фонтан – одна з тих споруд, що збудована майже разом з містом за наказом Григорія Потьомкіна. Вода до нього підводила зі Спасського джерела. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження, проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось прилаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Зараз будівельники переймаються проблемою, як зробити так, щоб фонтан знову запрацював. І, звичайно, що намагаються надати йому початкового вигляду. Новини спорту. Завершився чемпіонат України з вітрильного спорту на кубок імені Петра Петровича Шмідта. Миколаївському яхт-клубі нагородили переможців. За ці дні, що тривали змагання, в акваторію Миколаївського яхт-клубу вийшло 111 суден різних класів. Їхні екіпажі зараз готуються до святкового шикування і трохи згадують, як пройшли ці напружені дні перегонів. Ми провели 9 гонок.
Были разные ветра, слабые, средние. Даже некоторый день у нас, один день у нас был свежий ветер, и спортсмены показывали все свои способности в этот ветер. Представители были из Николаева, Одессы, Київської області, міста Києва, Дніпропетровська. Нагадаємо, що змагались яхти від «Оптиміста» – це зовсім юні яхтсмени – до крейсерських – дорослі екіпажі. Миколаївський тренер Павло Калінчев представив найбільшу команду. Зі мною працює ще три тренери, всі жінки, у них вже свої діти ганяються, тому в нас і велика команда в прямому і переносному сенсі. В общій складності у нас була 34 чоловіка команда. А от возраст? Возраст от 6 лет и до 40. Серед учасників за віком є зовсім маленькі. Дивуєшся, як вони виходять на велику воду, не бояться, ще й радять долучатись до них. В тому году ще гонялась в этой регате. Мені більше було б сложно, що був би вітер. А Сергій Коткачук став найменшим членом екіпажу крейсерської яхти, хоча тільки починає займатися вітрильним спортом. Йому 12 років. До речі, саме цей клас яхт можна назвати найпрестижнішим. У крейсерів воно завжди великий опит у людей, яхтні капітани, так що там вітер був хороший, приходи теж неплохі. От. Гонка длилась где-то більше часу. Всі нагороди знайшли переможців. Ними стали найсильніші, адже цей вид спорту вимагає не тільки фізичної підготовки, а й справжньої дружби і довіри один до одного. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок цікава така інформація. Відеооператором може бути кожний. Це довела, звичайно, білка. Власник Віва Фрей виклав на YouTube ролик, відзнятий цією тваринкою. Відеокамери GoPro було встановлено в парку. Гаджет було увімкнено. Тому, коли занадто зацікавлена білка вирішила її вкрасти, зйомка тривала. Тварина тримала камеру в передніх лапках, тому ми побачили всі принади білчиного житла, роздивилось листячко на дереві, побачили парк з кількаметрової висоти. Зйомка тривала понад 2 хвилини, а потім тендітні лапки не витримали, і білка впустила камеру, яку потім підібрав власник. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день. Сьогодні середа, 10 серпня. Я бажаю вам усього найкращого і тільки гарних, позитивних новин. До побачення.